Усі ці роботи майстри пензля створили саме тут, на свіжому повітрі, на тлі Карпатських гір. Втім, на полотнах не лише пейзажі. Кожен малює в тому жанрі, який до вподоби. Основной жанр, в котором работаю в последние годы, это натюрморт. Работая в мастерской, уже неизбежны какие-то заученные решения. Здесь появилась возможность взглянуть на все это по-новому и совершить хоть какие-то маленькие открытия для себя. И светотень, и ракурс, то есть взгляд. Сама предметика здесь позволяет создавать не постановки, не учебные, как в вузах, там драпировка, стена, предмет. А здесь это может быть какой-то там даже пенек на клумбе. Такі виїзди на природу для будь-якого художника вкрай важливі. Учасники пленеру кажуть, це перш за все можливість набратись досвіду, а ще отримати нові враження та емоції. Кожен малює те, що йому подобається. В основному це пейзаж, портрет, натюрморт. Сюжетні роботи, ну, це більш творчі роботи, їх треба робити довго, в майстерні, розробляти ескізи, потім ескізи в матеріалі. Ну, це фактично, це є заготовки для майбутніх картин. За словами учасників пленеру, справжній художник вміє черпати натхнення від природи незалежно від погодних примх. Головне завдання – зловити потрібну мить і встигнути її відобразити на полотні. Такі чудеса там в горах відбуваються. Тобто, коли дивишся на 15 хвилин одне состояние, через 15 хвилин друге состояние, йде постійно, ну, можна отак записувати, безкінечно, кстати. Буває, картина народжується всього за кілька годин, безпосередньо на місці, яке обрав для себе художник, а інколи її потрібно доопрацьовувати вже у майстерні. Там і золоті гори, і потім листва опала, і туман, і дощ. Потом снег выпал, и солнце всходило. Ну, вообще, потрясающе. Один и тот же мотив, можно весь пленер описать, и он будет все время разный. Все же едут сюда с впечатлениями, в основном художники, правильно? Так надо быть как бы готовы к этим впечатлениям, да и все. Просто не прозевать. Прежде всего, эмоции ценны, которые... Вот, ты буквально у тебя есть пару часов для того, чтобы выложиться. И все свои эмоции, там, те впечатления, которые ты получил, как бы зафиксировать это в цвете, скомпоновать обязательно, да? То есть это действительно такая мобілізація всіх твоїх творчих каких-то способностей, всього твого творчого багажа. Художники кажуть, щоб робота була дійсно емоційною та змістовною, головне працювати з натхненням. А Карпати – саме те місце, куди варто їхати, аби його знайти.